Витончені обриси і яскраві кольори. Орхідеї чи не найкрасивіші квіти серед домашніх рослин. Період їх цвітіння триває від 2 місяців до півроку. Звісно, якщо рослині забезпечити умови, близькі до природних. Ця рослина в природі зростає на деревах, чіпляючись корінням за кору цих дерев. І таким чином вона вбирає вологу з повітря. В природі, в тропічних лісах завжди йдуть дощі постійно, тому вологість потрібно дотримуватись десь 30-40 градусів для орхідеї. Серед різноманітних орхідей великою популярністю користуються фаленопсиси. Саме їх найчастіше можна зустріти на прилавках квіткових магазинів. Обирати рослину потрібно не лише за кольором квітів, але й за виглядом коренів. Потрібно звернути увагу в першу чергу на коріння. Воно повинно бути здоровим, не сухим, без дефектів. І листя повинно бути яскраво-зеленого кольору. Якщо воно пожовкле або засохле, то орхідеї чогось не вистачає або вона хворіє. Окрім як купувати нові квіти, їх можна розмножувати і вдома. Вкрай рідко, але все ж трапляються випадки, коли у кімнатних умовах на материнській рослині з'являється дитинка. Її можна зрізати і помістити у невелику ємність із корою. Саме у корі, до речі, повинні зростати і дорослі фаленопсиси. Найкращим горщиком буде прозорий пластиковий. Це дасть можливість слідкувати за станом коріння. Якщо коріння має яскраво-зелений колір, то орхідеї достатньо вологи, не треба її поливати. Якщо ж має дуже блідий колір мокрого асфальту, то можна занурити її у теплу воду десь на 30 хвилин. Вона вбирає в себе потрібну їй вологу і потім ми її витягуємо, зливається лишня вода і можна ще десь тиждень-два забути про неї. Час від часу потрібно перевалювати рослину і прибирати зів'ялі корені. Для цього знадобиться кора, горщик, обов'язково із отворами, ножиці та кориця. Діставши орхідею з горщика, потрібно обережно очистити кореневу систему від старої кори. Далі обрізати всі зіпсовані корінці. Щоб знезаразити і попередити загнивання, місця зрізів посипаємо корицею. Можна використовувати також попіл. Заповнюємо дно горщика корою і опускаємо рослину. Та досипаємо кору, щоб не залишилось проміжків. Готово! Підходять кімнатні умови для орхідей, але потрібно ставити її на підвіконня західне або північне. На південних підвіконнях можуть листя опікатися, тому потрібно притиняти. Якщо немає західних або північних, потрібно притиняти підвіконня.